для кожної світської левиці ексклюзивний святковий макіяж. Нужно одеть перья, то есть нужно одеть лицо. Нужно придумать какой-то сногсшибательный наряд и нужно сделать прическу. Сексуальна пава столичного нічного життя Світлана Вольнова віддає своє обличчя тільки у професійні руки. І тільки в школі стилю та макіяжу Тетяни Бойко. Світлана дуже красива жінка. У неї черти лиця такі, які, в общем-то, коректувати сильно не треба, просто підчеркнути те, що вона має. Яскравий акцент на очах, полум'яно-червоні губи і щедро розсипаний блиск. Новорічний макіяж – особливий вид мистецтва. Новий год, він сам по собі вже предполагає якийсь праздник. Хочеться придати якийсь праздничний наряд. Святковий настрій вимагає кілька годинної кропіткої праці і тисячі дрібниць, які перетворюють Світлану Вольнову на спокусливу снігову королеву. Стиль сексі сам по собі виділяється, звісно, акцентом і на очі, і на губи. Тобто, це вже сам по собі макіяж достатньо яркий. В результаті перед такою гарячою новорічною снігуркою не встоїть жоден найчерствіший Дід Мороз. Снежная королева 2012 года должна выглядеть именно так. Если Вольнова распускает перья для работы на новорічних вечерках, то белая лебедка российского балета Анастасия Волочкова, навпаки, просто мріє про заслуженный